представляю найстарішу гімназію України, якій 222 роки. Вона заснована в 1786 році. Скажіть, будь ласка, освітяни, які мене чують, що ви завтра скажете своїм учням в школі? Що ви їм скажете? Яку історію України ви їм будете пропагувати? І під яким прапором? І з яким прапором ви прийдете в цю школу?